Кожен українець має пам'ятати про минуле своєї країни, знати власну величну історію українського народу. Сила українців в тому, що ми шануємо та пам'ятаємо. Кременчуцькі новини в ефірі, і сьогодні ми розкажемо, чим жило наше місто в цей день. Сьогодні у Кременчуці з робочим візитом перебувала віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Головна мета її прибуття до нашого міста – перевірка умов проживання вимушених переселенців. Усі подробиці вже за мить. Наразі Полтавщина прийняла більше 200 тисяч переселенців. Надання тимчасового житла, забезпечення гуманітарною допомогою та психологічна підтримка. Усе це отримують переселенці від представників влади, волонтерів та небайдужих жителів області. З метою перевірки умов проживання вимушено переміщених осіб до Кременчука приїхала віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Дякую вам і вибережіться. Боже, мої хороші, ну, тримайтеся. Горло, я вам показала. Да. Тримайтеся. Окрім питань щодо перебування переселенців та умов проживання, які їм надають у нашому місті, Ірина Верещук зазначила, що цьогоріч опалювальний сезон буде дуже непростим для українців. Деякі міста в Україні залишаться без опалення, електроенергії та газу. Ми чітко говоримо, газу не буде. Опалення не буде. Люди не зможуть обігріти свої домівки жодним з видів. Ні електричним, ні пілетами, ні дровами, як вони думають, бо світла теж не буде. А відтак насос не буде качати воду. Це зараз тепло і здається, що все нормально. Ненормально. Віце-прем'єр-міністр підкреслила злагоджену роботу представників влади на всіх рівнях. Зокрема, вона подякувала міському голові Кременчука Віталію Малецькому та начальнику Полтавської обласної військової адміністрації. Що у керівництві громад? У керівництві місцевих адміністрацій є люди, у яких є серце, все виходить. Я бачу, як сьогодні казали дякую мерові Кременчука, і бачу, як дякують очільнику обласної військової адміністрації за те, що вони дбають. Дбають як господарі, дбають як чоловіки, які мають дбати за свої родини, за свої сім'ї. І це дуже важливо чути від людей, які тут, які переселилися, які вимушено, змушені були покинути свої домівки, слова вдячності. Це основне, це ті емоції, за якими, щиро кажу, я завжди їду і завжди сподіваюсь, і завжди отримую у Полтавській області. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні на площі Перемоги знову зібрались священнослужителі різних конфесій задля спільної молитви. Віряни попросили Господа скорішого мирного неба та перемоги України. Детальніше вже за мить. Вже в 25-те священнослужителі різних конфесій зібралися на площі Перемоги для соборної молитви за Україну, аби попросити Всевишнього про нашу скорішу перемогу. Цей дар, який нам дуже зараз необхідний, дар миру, закінчення війни і щоб була перемога. Господь приготував для нас неймовірні речі, велике своє благословення. І Він опікується нами, нашим містом, нашою батьківщиною. Нехай цей час нашої спільної молитви буде переповнений такою великою, глибокою любов'ю до Бога, до ближніх і до нашої батьківщини. Віряни звернулися до Господа і попросили про захист наших земель, надання сил нашим військовим та закінчення ворожнечі. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну, збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Усі бажають, щоб настало справедливе покарання катів нашого народу, які безжалісно знущаються над невинними. Священнослужителі промовили слова молитви за упокоєння душ військових, які загинули в Оленівці. Просимо Тебе, Господи, нехай і серць усіх віруючих підніметься ще потужніша молитва за жертв тероризму, особливо ті, хто загинули в Оленівці, наших захисників, за їхні трагічно вражені родини,
за всі народи, що продовжують страждати, з тих всіх людей, які зараз є під обстрілами. Рашистські солдати – не люди. Адже ті звірства, що вони коять в мирних українських містах, можуть творити лише бездушні істоти. Нехай їхні руки слабшають, а ноги не несуть на гріх. Таке прохання лунало до Всевишнього. І підступні плани загарбників російських та очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних та знущається над беззахисними, хто вбиває дітей та наругу чинить над невинними. Єдине бажання усіх українців – нехай припиниться війна. Дай впевненість в завтрашньому дні, в перемозі, і дай сили дочекатися, наблизити цю перемогу. Благословляємо народ наш своїми молитвами, своєю працею наближати цей день, день перемоги над темрявою. Віряни моляться за мирне небо та за скоріше повернення українських військових до своїх родин. У нас є воїн, який захищає, мій племінник на війні зараз там, передовий парк. І подруги також, син на війні, я в своїй душі молилася за них, за тих хлопців, за ті, які загинули, яких не можуть поховати, яких матері не дождалися, за тих, які воюють. За тих людей, які зараз в окупації, за тих людей, які не можуть виїхати, за тих людей, які зараз не можуть оказувати допомогу медицинську там. Їм дуже тяжко, дуже. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Близько 20 мотоциклів-круїзерів Honda Holdwing сьогодні проїхали Кременчуком. У нашому місті відбувся мотопробіг на підтримку Збройних сил України, у якому взяли участь байкери з 13 міст нашої країни. Детальніше про патріотичний захід та допомогу військовим вже за мить. Сьогодні кременчужани могли спостерігати, як нашим містом проїжджали близько 20 мотоциклів-круїзерів Honda Holdwing, прикрашених патріотичною символікою. Це учасники мотопробігу, який вирішив зробити відомий у Кременчуці організатор вітрильних регат та власник агрокомплексу «Докучаєвські чорноземи» Юрій Копченко. Ми зібралися для того, щоб перше показати в Україні, що Україна живе. Приїхав до нас з передової, з Балаклеї, приїхав замкомандира батальйону, наш байкер. Збираємо гроші його частині на антидронову пушку, яка коштує 500 тисяч гривень. Зібрали вже близько 280 тисяч. Так як ми в місті Кременчук, розуміючи, яке нещастя прийшло, яке горе прийшло до кременчужан, ми хочемо віддати шану тим загиблим людям в Амсторі. Ми зараз поїдемо туди, купили букет великих квітів, положимо квіти, приклонимось до цієї так символічної могили. Ну і потім проїдемо з патріотичним пробігом, бачите, з українською символікою, з символікою Кременчуга. Ми приїдемо по території Кременчуга, покажемо людям, що ми козаки і ми живемо. Географія учасників видалася доволі широкою. До Кременчука приїхали байкери із 13 міст України. Всі вони активно допомагають українським захисникам і впевнені, здолати ворога можна лише згуртувавшись. Приїхали підтримати наших товаришів, які нас запросили підтримати місто Кременчук, оскільки ми в цьому році не збиралися, ну, з-за того, що йде війна. Зробили невеликий збір коштів, побачили для ЗСУ, звісно, для ЗСУ, для армії. Не покинули своїх чоловіків і дівчата. Жінки-мотоциклістів поруч з ними і завжди підтримують своїх чоловіків. Ми приїхали з міста Запоріжжя зі своїми любими чоловіками. В нас є свій такий міні-жіночий гурток дівчат, жон байкерів. І ми були дуже раді приїхати у це місце. Ми поселилися в гостиниці напроти розбитого торгового центру. Це нас усіх дуже вражило. Це велика біль для вашого міста. Дуже велика біль. Тяжко, але ми живемо. Робимо, працюємо, допомагаємо. Допомагаємо всім, чим можемо, нашим хлопцям ЗСУ, ми завжди їх підтримуємо. Завжди бажаємо, щоб була перемога. Байкери проїхалися вулицями Кременчука і заїхали до залишків торговельного центру «Амстор», який потрапив під ракетний обстріл рашистів 27 червня. Учасники мотопробігу вшанували пам'ять загиблих під час теракту і поклали квіти. Дякую.
Після цього гуртом вирушили на площу Перемоги. Захід видався напрочуд цікавим та патріотичним. І результат такого славного зібрання вже є. Байкери планують придбати антидронову пушку для Збройних сил України. І наразі зібрано більшу частину необхідних коштів. Наш захід показує, що байкери, як і всі люди, хочуть перемоги України. Вдячність я висловлюю засновникам цього заходу. Мені на цьому заході від фірми «Санді Плюс», від моїх друзів-байкерів були передані кошти, які ми збираємо на протидронову рушницю. Бо я зі своїм підрозділом знаходжусь на нульовій відмітці, де ці курва-дрони закинують нас вогами, роблять розвідку наших підрозділів, ну і задають нам великого клопоту. Маю надію, що всі небайдужі люди будуть допомагати підрозділам Збройних сил і Національної гвардії. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Цього липня відбувся благодійний турнір з футболу 7-0. Саме з таким рахунком перемогу виборола команда «Гірник Спорт». На зібрані кошти закупили подарунки та вже відправили на допомогу ЗСУ. Деталі дивіться далі. Тридцятого липня на футбольній арені «Кремінь» відбувся благодійний турнір на допомогу Збройним силам України. Турнір був організований футбольними клубами на підтримку Збройних сил України. Участвують 8 команд. На сьогоднішній день гра за перше, друге місце, за третє, четверте вже відбулася. За перше, друге місце бореться «Гарняк Спорт», «Горішні Плавні» і «Національна гвардія». Після фіналу відбулася церемонія нагородження. Клуб «Гірник Спорт» отримав золоті медалі та кубок переможця. Срібним призером турніру стала команда «Національна гвардія». У матчі за третє місце команда «Перемога» із Семенівки у серії пенальті перемогла футбольну команду «Кременчук». Тож, бронза поїхала до Семенівки. Ну, коль ми на Збройні сили потратимо, то ми, у нас самий головний був заказчик – це Національна гвардія. Ми з ними спілкувалися. На сьогоднішній день ми вже подарунки купили, от привели 16 тисяч гривень. У підсумку благодійного турніру було передане обладнання для українських військових, яке організатори турніру закупили на благодійні внески від команд та спонсорів. Повітряний компресор та пускозарядний пристрій фірми «Дніпро-М» були передані капітану команди «Національна гвардія» Владиславу Паську. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Ми продовжуємо доводити, що ми сильна нація, яка безперечно переможе у цій жахливій війні. Пам'ятайте, наші воїни – найкращі в усьому світі, і вони обов'язково знищать російських загарбників та захистять нас. Мирного неба нам, і нехай москалі забудуть дорогу до нашої прекрасної України. Слава Україні!